Мед, яйця, молоко, борошно та масло. Із цих продуктів виходить ціла гора імбирних домашніх пряників. Їх господині печуть для людей, що переїхали до їхнього селища із Донецької, Луганської та Харківської областей. Аромат випічки відчуєте в сюжеті «Лади Донець». До мене прийшла геніальна ідея, яка до інших, може, прийшла 2 тижні ще назад. Но сьогодні ми будемо пекти пряники для людей, які приїхали з гарячих точок. Зазвичай ми замішуємо тісто на 1-2 порції. Цього разу продуктів набагато більше. Ощасливити ароматною домашньою випічкою хочемо за 2 сотні людей. Тісто на медові пряники замішує моя мама. Все робимо з любов'ю, як для себе. Наші прянички, гадаю, будуть дуже смачними, бо вони містять лише натуральні продукти – яйця, молоко, мед, масло. Майже всі пряники у формі сердечка. Це щоб люди знали – українці один одного люблять та поважають. Ой, пахучі такі рум'яненькі вийшли. Це десь 10-та наша партія вже за сьогодні. Ми печемо пряники із 2-ї ранку, а зараз на годинку 8-ма вечора. Але зовсім не стомились, тому що робимо добру справу. Духмяних пряників вийшло більше 2 сотень. До смаколиків на додачу – чай та записка з побажанням. Ці прянички – улюблені смаколики нашої сім'ї. Ми часто їх готуємо, щоб створити домашню затишну атмосферу. Цього разу ми хочемо створити також затишну атмосферу людям, які приїхали до нашого селища, змушені покинути свої рідні домівки через військові дії. Всі пряники передали до школи, де переселенців годують. Миру, затишку та любові вам бажають. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».